Привіт! Джоел, Еллі та я, Деніс Денкі, вітаємо всіх у грі The Last of Us. Так, і що це в нас, пілюльки у такому дивному вигляді? А тут у нас шестерні лежать, треба збирати все. Не свисти, грошей не буде. Я можу свистіти. Ну от, тепер будеш мене доставати. Крутота! Пасажир. Кудись їде. Точніше, їхав і приїхав. Еллі, я тобі комікси знайшов. О, я почитаю. Комікси? Так, що тут? Якісь дикі зірки. Не знаю, що воно нафіг треба, але якщо нашій Еллі це подобається, то нехай буде. Буде чим себе зайняти. Що произошло? О, тут скільки добра розкидано. Так, а що ж тут трапилось? Це твої друзі-охотники? Мило. Нет, я думаю, що це солдати. Зачем убивать людей? Всім не хватило места. Проще убить? А мертвые не болеют. Ну, логічно. Ну, у нас така ж є, але я не знаю, нехай буде. Что новенька, що там таке? Еллі, пригнись. Стрілять вообще умеешь? Прячемся. Ось і вороги. Так, ну що ж. Як будемо робити? Давайте поміркуємо. Промазал, бувай. Хочеш, потренирую тебя в тірі. Да ну тебе. Ну, почнемо тихо. А там же як карта ляже. Ось я думаю, що сюди можна понизу пройти. Вони на повороті шосе. Не удивлюсь, если у них там еще туристы. Хорошее местечко. Везет же им. Погляди пока, чем тут можно поживиться. Ничего тут нет, идем дальше. Ничего тут нема. Идите далее. Может, их можно взагалі не чіпати, а просто тихесенько собі пройти. Давайте на всякий випадок я пістолет візьму. Так, тільки не озирайтеся. Я просто собі тихо пройду. Так. Начебто там попереду нікого нема. Як нам звідси? Куди вони? Десь зверху залазили? Я думаю, що через цей автобус треба... Какого хрена ми тут торчим? Пошли посмотрим, що делають ці засранці. Чи ні? Вічно тягнуть кота за яйця. Но если они опять нас заносят... Ага. И что ты сделаешь? Увидишь. Ну да. Ну я не знаю, може ми через цей дах перелізти чи ні. І чи не помітять вони нас? Ну давайте спробуємо, якщо не вийде, то будемо стріляти. Та начебто обійшли. Тихенько собі, нікого навіть не чіпали. Але якщо чесно, мені це не дуже подобається. Дойдем. Мені хотілося все ж таки б спокійно там собі пробігти. Странно выглядит. КПП без солдат. Сейчас в большинстве зон так. Это уже давно заброшено. Так, і позбирати нічого зовсім. Може там щось було, отож я і кажу. А давайте пайок. Що мені не дуже подобається так. Так, ось, хоч шестерні лежать. А так би прибили у тих трьох і оббігли все, що треба. Ну що ж. Чому їм не давали їду? Іноді їда закінчувалась. Хоча чаще її просто не видавали. Більше ні такого ніколи не було. Іди вже за мною, дівчина. Так. Ну що, проходимо КПП. Ну, крути давай. Слышу охотников. Це погано. Да, я тоже. Главное, пока мы не уйдем отсюда, говори потише. Ясно? Так, я їх там бачу лише трьох. Можемо їх завалити. Якщо це все. О, ні. Тут їх більше, і ще там три. Хто знає ще, скільки ми не помітили.
пост новий. Ну що, я думаю, що не будемо з ними панькатись. Він говорить, у нас тепер достатньо людей. Це що за хрень? Отак от. Отак. Почнемо веселитися, тому що що тут так тихо собі ходити? Треба ж дещо і веселощів. Ага, я бачу тебе. Так, буду стріляти, все. На. Давай. Перезарядимось. Так, слухаємо, де вони? На горі ще. Ну, спускайся, я тебе чекаю. Да, іще давай. Так, все? Ні, не буде це все. Оу. Молодець, ти допомагаєш мені хоча б цеглинами. Швидше перезаряджай. Лише одна куля залишилась у цьому револьвері. Давайте дробовик візьму. Так, взагалі-то в нас у рюкзаку є ще інший пістолет. Але поки я його дістану, то краще отак от. О, як вивернуло кішки всі. О, оце так розірвало. Класно зроблено. Що ти крадешся? Береги! Невдало він кинув. Не встиг кинути, точніше. Так, перезарядимось. Ну що, послухаємо ще. Ну, начебто поблизу нікого не бачимо. Що від тебе тут залишилось? Та майже нічого. О, ще там. Так, давайте все ж таки я зміню десь. Ось і тут мені присісти тихесенько. Ага, підходить. Не встигну змінити зброю. Ну, давай ближче підійду. Іди сюди. Ну-ну-ну, я хочу тебе побити. О, Елі. Та ти молодець, я бачу. Ха, молодчинка. Так, ну що ти бігаєш там? Стріляти я не хочу, хочу вже з тобою розібратися так. Давай. І кулаками. Все? Треба змінити дубинку. Так. О, ці звуки кажуть нам про те, що є ще супротивники, та я їх і бачу зверху. Ну що ж, давайте розберемося з усіма, а потім же я тут бачу така територія величезна, що можна буде багато чого позбирати. Але, як я і хотів, давайте приникаюсь, і все ж таки зміню зброю. Ось тут якось, як нам кажуть, отримуєте X, і тут от, бачите, в нас аж 20 куль. Хоча цей пістончик, він такий слабіший, ніж той револьвер. Але, я думаю, що не просто ж йому там у нас валятися у рюкзаку. Будемо якось використовувати. Так. Еллі, не вилазь. Можна коктейлем скористатися. А можна і спробувати оцю димову штуку. Давайте. Отак. А тепер отак. Так. Дим ще є? Він не бачить. Ой-ой-ой, не бачить. Нахуй по жопі, в спину і туди. Угу. Зараз цього можна ззаду. І лягай. Отак, тікаю. Пригнутися. Так, ви бачите, у цій локації їх дуже багато. Цих мисливців. Мисливців не на тварин, а на людей. Вони вичікують жертв своїх, потім їх грабують і вбивають. Чи навпаки вбивають і грабують, чи одночасно.
кто тут из нас говнюк? Черт, еле отбились. Ну так. Мы выживем на зло вселенной. Нас не сломить. Не понял? Дик звездный свет. Ну, это из комикса. Так герой говорит после сражения. Нас не сломить? Ага. Ладно. Ну, не те, щоб ледь відбилися, Еллі, ми взагалі-то нормально від них відбилися. Навіть зовсім майже не втратили здоров'я. Так що казати, що ледь відбилися, це буде не дуже правдою. Непогано все вийшло. Так, зараз я швиденько позбираю тут і продовжимо далі. Так, ну начебто все позбирали, можна вже йти звідси. Пішли. Еллі, ти де там? Еллі, ти що, загубилася? Так, ось ми і пройшли це місце. Але десь втратили Еллі. Дивно, поки... О, ось вона. Ти якось так зникла і потім з'явилася, я навіть і не помітив. До чого надо дойти, щоб вішати солдат? Люди в отчаянні, способні на що угодно. Так що, получається, ми тут проти повстанців? Виходить так. Посмотрим, куда он ведет. Так, ну сюди нам не дають. Будемо йти туди. Постарайся не сломати шею. Угу. Щось лежить. Я такі речі одразу помічаю. Хоча, чесно, то не завжди. Але намагаюся. Намагаюся не прогавити такі речі, як пілюлі. Тому що вони нам дуже потрібні. Давайте, до речі, погляну. В нас їх зараз 25, і ми можемо підвищити швидкість створення предметів. Але предмети створювати швидко нам не дуже треба. Тут є більш важливі речі. Такі ось, як, наприклад, дальність нашого слуху. Лежи, лежи, лежи. Опять вони. Хорош вальниця. Ну... Валим отсюда! Ничего. Вроде нас не видели. Фух. Вот и наш мост. Мы приближаемся. М? Не будем терять время. Пошли. Те, що вони нас не бачили, не каже нам про те, що ми з ними не зустрінемось. Я думаю, що доведеться нам з ними... стикнутися? Нет, я не допрыгну. Подсади меня наверх, я положу доску. А як? Ти бачиш, що я тут плаваю? Як тебе підсадити? Грамотна яка. Ну що ж, зараз пошукаємо. Подожди! Узнаю, що там. Ага. Так, начебто все просканували. О! Дощечка лежить, я бачу. Ну, оп-оп-оп-оп-оп-оп, ниряй. Може не побачить? Це ще що? Опасне місце. Що там коїться? Що там відбувається? Залізай, пойдемо через отель. Ну, залазь. Швиденько. Ну ладно. Могла б вже і навчитися плавати. Ти вже ж не така мала. Ей, осторожней. Не бойся, я осторожна. Давай. Так. А мені що? Клади доску, як вони. Оп-оп-оп-оп. Ні, я так не можу. Ха-ха. Давай, клади. Це їхня дошка, вони її використовують тут. Готово. Щоб пройти. Остається придумати, як залізти тобі. А як же ж придумати? Сюди я не можу. Так? Ні, сюди я ніяк не можу. Давайте озирнемося і поміркуємо. Так, я бачу, там відкрите вікно.
А ну сюди. Ага. Тепер все зрозуміло. Сюди можна тепер піднятися нагору і через вікно вистрибнути. Але перед цим, я гадаю, що треба нам тут пошаритись. Дивіться, яке приміщення. Особливо тут. Зазвичай в таких місцях щось десь ховається. І, можливо, щось дуже цінне. Наприклад, якісь нові інструменти для прокачки, чи ще щось. Але поки що бачимо лише пляшку. Нічого, зараз я думаю, що щось... О! Ні, я думав, що це пілюлі, а ось вони. Хоча 5, і те непогано. Так, це все нам не треба. Ну, не знаю. Не дуже багато цікавого, але щось є. Фу, ну і ваніще. Да, дерево прогнило. Так, так, так. А ти часто бывал в кафе? Ну да. Нередко. И что ты заказывал? Просто кофе. Так, тут начебто все. Можна тепер нагору. Нагору, а нагору як я? Ага, знову туди. Добре. Добре, добре. Треба було спочатку наліво, а потім вже підійматися нагору. Ну нічого, нам що, впадло? Нам не впадло, ще раз піднятися. Так. Так, це пляшка. І тепер звідси можна вистрибнути. Там ми все забрали. Давай, опа. Пішли, Еллі. Зараз я відчуваю, що все ж таки... Думаєш, охотники ушли? Доведеться з ними стикнутися. Навряд чи вони пішли. Якщо й пішли, то недалеко. Цеглина нехай буде. Замість пляшки. Так, ну що, вистрибуємо? Тут все чисто, спускайся. Дійсно, поки що чисто. Жив когда-нибудь в таких містах? Ну, поки все не накрилось. Оу, тут я бачу, також буде чим поживитися. Цукор, мабуть? Ні, для мене слишком дорого. Ага, здається, по цій драбині можна залізти. І не тільки залізти, її можна було взяти. О, щось там лежить з того боку. Так, але щоб дістатися, нам треба буде що зробити? Взяти оцю драбину і переставити її з іншого боку. Давай. От сюди. Ні, да ну що ти, ну я ж не сюди хотів. Підіймай. Давай сюди. О, отак. І тепер заберемо, що там було. Що це таке? Шестерні, нехай будуть. Так, і що це? Я буду з нею довго тягатися, мабуть, сюди. Давай. Так, але спішити не варто, треба оглянути ще тут, може ще. От якраз драбина для цього нам і потрібна, щоб туди залізти. Так, але поки побігаємо ще тут. Навіть ліхтарик нам нічого тут не приніс. Бо нічого там, здається, нема. А ось за цією стійкою ми ще не були. Так. І ножиці. Добре. Вже немає місця. Для багато чого немає місця. Да что ты несешь? Да будь ласка. Да-да, спасибо. Отнесите наверх. Ага. Разумница. Это какая-то. Так, ну что ж. Драбина. Ні-ні-ні-ні, ну не це. Став назад. Лізь ти. Давай, лізь по ній. Ліфт. Ну, ліфт, звичайно, жоден тут робити не буде. Так, нам туди, чи може так. Навпроти он щось. Давайте сходимо сюди. Давай, Джоель.
Будемо шукати тут, дивитися. Так, так, так. Що це? Якась тут записочка. І що вона нам каже? Усім співробітникам готелю. Службовий код сейфів. Ага, 221056. Здається, сейф ми бачили отам на ресепшені. Коли Еллі замовляла їй номер. Так, сюди нам йти не дають. Добре, давайте повернемося. Я думаю, що в тому сейфі щось повинно бути важливе. Прикольно. А можна було просто пройти повз це і навіть не помітити. Чудово, що ми все ж таки зайшли сюди. Тепер цікаво все ж, що там ховається в тому сейфі. Ану, швиденько. Ось за цією стійкою, отам, отам, ага. Зараз. Ось ти. Давай. І що? О, 50 шестерні. І що це таке? Ножі покращені ще раз. Ого. Вже на два удару більше можна ножем робити. Класно. Те, що треба. Ну, мені вже, мабуть, не треба повторюватись, щоб пояснити вам, наскільки тут потрібні ножі. Особливо для клацунів, та й не тільки. Тож це дуже добре. Так, ну тепер можна вже йти далі по сюжетній лінії. Надо как-то поднять настроение. Готов? Все люди в мире братья. Просто старший. Ну, смотри под ноги. Давай, розповідай свої історії, але йди за мною. Отчет. Принесь, принесь. Стоп. Сколько же? Пятый на этой неделе, но я не жалуюсь. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, ну розпочнемо по-тихому, а там же як карта ляже. Давай. Давай швидко лягай. Швидко кажу. Чудово, о. Бомбочку в тебе візьмемо. Так. Скільки ж вас тут є? Взагалі-то в нас тут є можливість, о, прокачати наш слух. Те, що зараз потрібно. В даній ситуації, ось бачите, от там видно навіть далеко, де вони ходять. Тепер ми їх взагалі дуже добре чуємо. Так, а сюди обійти? Ні, не можна, тут йти нікуди. О, там ще поверх. Скільки ж вас тут буде? Ну що, виходимо назад чи сідою? Давайте ще через те вікно спробуємо залізти і щось зробити. Взагалі-то, як бачите, в цій грі можна комбінувати стелс і екшен. Можна просто стелсом, можна екшеном. А можна і те, і інше. Мені якраз оцей третій варіант більше за все подобається. Так, тут їх забагато. Ну, я не знаю. Але ж треба... Треба сюди заходити. Може його якось привернути увагу? Наприклад, цеглиною. Молодець. Так. Сподіваюсь, що ти один вийдеш. Звідти, мабуть... Той нічого, цей один йде. А ну, давай. Давай, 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 давай. Невже хтось побачив ще? Давай, лягай швидше. О, почали бігати. Ну нічого, продовжимо. Знаєте, що я хочу зробити? Зараз я он туди кину на всяк випадок. А тут, якщо треба буде, ми когось спіймаємо. Попався. І другий попався, нормально. Чудово. А ті собі ходять, начебто нічого не чули. Так, а скільки у нас ще одна бомбочка така є? Є. Добре. А ви нічого не залишили? Ого, залишили бомбочку. Та це ж прекрасно. Так, ну що, ще один іде.
Ось оце якраз те, про що я казав. Виходить таке собі, начебто, комбінування. Начебто і стелс, і в той же час екшен. Нас помітили, знають, що ми тут знаходимось. Але ми продовжуємо тихо все робити. Ось я тут зараз сяду і буду чекати. Підходь, давай. Ну давай. Давай. От так от. Ну от як цей стиль назвати? Начебто стелс, але щось таке. Давайте я це візьму краще. І ще одна бомбочка, тепер у нас їх повний запас. 3 штуки. Ще комусь підкласти? Ха, ти ж сюди дійшов. Давай, я... Ну, доведеться тебе так. І придушити, і ногою. Нормально. Ху, чудово. Мені дуже подобається. Дуже подобається такий режим роботи. Так, новенько візьмемо. Скільки ми вже їх поклали? Нормальну кількість, але продовжимо далі. Потихому. Зовсім не використовуючи куль поки що. Так, сюдою. Можна, походу, і лутати тут, ходити, все збирати, але якось вже сконцентруємося поки що на ворогах, а потім позбираємо все, що тут лежить. О, бігає він, лазить через вікно. Але пройти повз оце я не можу. Та все одно нема місця. Ну що ти? Ти ж не можеш один залишитися? Чи один? Ну підходь тоді. Давай, іди сюди, я тебе тут чекаю зараз. Давай, тебе зараз... Опа! І отак. І все. І вже нема місця для бомбочок, це ж треба так. Якось я ж не знаю. Хочеться її забрати. Може ще кому пастку зробити? Ага. Ну добре, давайте зараз походу бігати тут. Там ще один поверх, може там десь зверху ще хто є. Ну поки що я не бачу. Але я думаю, що це ще не все. Так, ось я бачу сходи на другий поверх. Давайте потихому все ж. Але поки начебто нікого нема. Можна і пробігтися. А ні, я чую. Ага, нас тут чекають. Ну що ж. Зараз дочекаєтеся. Дочекаєтеся своєї смерті. Так. Ну? Підходь. Тільки Елі не заважай мені. Так. Ну? Спи собі спокійно. І цей бомбочку дає. О, що з цими бомбочками робити? Треба їх використовувати. Де вони там? Он ходять. В трьох аж. Давайте зараз я приготую її. І якось туди подалі закинути. І ждемо. Є. І ще одну можу кинути. Он туди. І підходьте, давайте. Ідіть сюди. Є. Що за хрінь? Красиво. Ну тепер візьмемо. Все, досить витрачати. Будемо якось по-іншому це робити. Так, коктейль. Чому б ні? Ай, промазав. Чи гориш? По ногам. І сюди. І ще бомбочку взяли. Ні. Зараз ти будеш мене бити. Оцим крюком отримав. Так, хто там стріляє? А ти тут, а звідки ти тут взявся?
От звідки ж він взявся, га? Тут що, проход ще є? Я навіть не помітив, як він пробіг сюди. Ну що ж, буває всяке. Ага, звідти, зрозуміло звідки. Ах ти! Ну на! Да тут я, давай. Хочеш кулаками, буде тобі. І кулаками, і не тільки. І ногами навіть. Да ти що? Молодець, кирпичи на нього, правильно. І в голову. Хедшотик отримав. Перезарядимось і за... Ну як, це немає місця. Ви бачите, скільки ми їх викидуємо і знову-знову нам їх дають. Тобто, мабуть, розробники тут якраз нам натякають, що це та сама тактика, яка в цьому місці потрібна. Хоча, як ви бачите, тут дають на вибір. Хочеш так, хочеш по-іншому проходь. Ну, в нас як виходить, так і виходить. Але те, що виходить, мені взагалі подобається. Не знаю, як вам. Можете в коментах написати, як вам краще. Більше стелсу чи більше екшену. Як на мене, то найкраще це якраз оцей от середній варіант. Не завжди ідеально, але все ж таки виходить. Хоча б не вмираємо тут на кожному кроці. Так, це все збираємо, збираємо. Що тут? Брати взагалі-то тут нічого. Одні пляшки. Послухаємо, начебто нікого. Що це було? Мені щось почулося? О, ще вище. Та зачекай, я тут ще не пробіг. Я швиденько, Еллі. Я лише одним оком зиркну. Що тут? Може десь завалялося? Так, ну все, Еллі, я біжу. Все позбирав, що треба. Пішли тепер ще на поверх вище. І що, скажете, що тут також нас будуть чекати вороги? Смотри, похоже, в этой шахте есть лестница. Постой, дай я попробую. Ну що ж, полізли, але, друзі, давайте лазити вже, мабуть, у наступній серії. Ми сьогодні так немало зробили.